Доброго дня! Це програма «Знакові постаті. Медійний досвід та реальні історії в особистостях». У студії працює Богдан Ворон. Наш гість – один із найяскравіших українських телевізійних журналістів, автор і ведучий «Сніданку з 1+1», програми «Проти ночі», директор телевізійної служби новин на цьому ж каналі, ведучий шоу «Перший мільйон», а також соціально-політичного ток-шоу «Майдан» на П'ятому каналі, журналіст української редакції «Радіо Свобода». І це лише частка його медійного досвіду. А ще він – доктор історичних наук, автор наукової квадрології «Проект Україна» про великих українців Грушевського, Петлюру, Скоропадського та Шухевича. Його книжку «Хроніки помаранчевої революції» журнал «Кореспондент» у 2005 році назвав найкращою українською книгою в номінації «Белетристика». Знайомтесь, журналіст та історик Данило Яневський. Пане Данило, доброго дня. Доброго здоров'я вам і доброго здоров'я всім, хто нас чує, бачить, читає і взагалі дихає з нами одним повітрям на нашій прекрасній українській землі. Ваша остання книга «Проект Україна. Жертва УПА. Місія Романа Шухевича» спонукала мене до вибору теми нашої розмови. Пропоную поговорити про суперечливий і складний образ УПА та її лідерів в сучасній національній пам'яті українців. Не заперечуєте? Да, я буду тільки радий, тим більше, що цього року ми відзначили 70-річчя офіційної дати заснування УПА. Так що я нагода. Пане Данило, є такий позитивістський постулат. Історію треба вивчати такою, якою вона є на основі фактів та архівних документів. Які архівні документи стали основою для написання вашої праці «Жертва УПА. Місія Романа Шухевича»? Дякую. Їх декілька. Перш за все, це 100-томне видання літопису УПА. Перші 50 томів були видані завдяки жертовній праці українських істориків діаспори, жертовній допомозі українців, які внаслідок непереборних обставин Другої світової війни залишилися на території спочатку Німеччини, а потім в Сполучених Штатах і Канади. Очевидно, що після проголошення незалежності були видані, але частково, документи, які зберігалися в таємних радянських, комуністичних і НКВДських, КГБ-ських архівах. Другий величезний пласт – це мемуари як командирів тактичного рівня, так і політичних діячів тієї доби від Ярослава Стецька, починаючи вниз туди, до Степана Стебельського, ну, вниз значені виключно, очевидно, хронологічному. Третій масив – це дослідження великих моїх попередників, ну, назву прізвища, наприклад, пана Содоля, Тараса Гунчака, українських дослідників, імена їх всі на слуху у професіоналів – це Іван Патриляк, це Олександр Зайцев, це доктор Відінєєв, Ігор Альошин, перепрошую, якщо кого не назвав. І нарешті четвертий пласт – це артефакти Української повстанської армії, реальні, які зберігаються в фондах Українського національного музею в Чикаго, які дають, передають, зберегли і передають нам сьогодні дихання, запах тої історичної доби. Загалом, якщо перерахувати це в зрозумілі глядачеві, читачеві формати, наприклад, це формат А4, це, я думаю, 50-60 тисяч сторінок формату А4, які я прочитав і систематизував в цій книзі. Чому для вас саме Роман Шухевич, а не Степан Бандера, став героєм номер один визвольного руху на Західній Україні? Мій герой – Ісус Христос, перш за все. А мій герой – блаженніший Любомир Гузар, і мій герой – владика Борис Гудзяк. А мій герой – це моя дружина, і мій герой – це мільйони українців, які показали свій характер під час Другої світової війни. Я спираюся на факти, я в якійсь своїй частині науковець. Роман Шухевич – солдат, професійний солдат, проти якого воювала, увага, 500 тисяч, 4-й український фронт був заведений з важким озброєнням, плюс 18-та повітряна армія на території 7 тодішніх областей Західної України. Тепер їх 5, чисельність населення 8 мільйонів, більш-менш. Це 31-ша армія, 110 тисяч людей з важким озброєнням. Це 6
із 68 дивізій внутрішніх військ НКВС СРСР. Це професійні карателі, кожна дивізія по 15 тисяч приблизно з важким озброєнням, значить більш-менш 100 тисяч на територію сучасної Західної України. Це територіальні органи НКВС, це озброєний до зубів партійний комсомольський радянський актив так званий, це декілька тисяч перевербованих сексотів чи людей, яких примусили силою під загрозою смерті стукати на ближніх. Це все було проти однієї людини, Романа Шухевича, це було проти солдат його армії, чисельність яких більш-менш на кожний даний момент часу коливалася від декільких десятків до декільких тисяч. І нарешті останнє. Останній бій Романа Шухевича, який відбувся в селищі Білгородка Львівської області в березні 1950 року, один проти 600. 600 бійців оперативного резерву 62-ї дивізії внутрішніх військ НКВС СРСР. Я особисто не знаю подібного випадку в усій світовій історії, в історії військового мистецтва. Роман Шухевич нарешті загинув в бою. Він загинув із своїми солдатами, він міг відійти на захід, він не відійшов. Він знав, що на нього чекає, і він сказав це своїй зв'язковій, яка була з ним в останній день його життя, Дар'ї Гусак: «Незалежність України проголосять комуністи, але ми того не дочекаємось». Як кожний солдат, який загинув в бою, захищаючи свою землю, свій нарід. Ну, у германців це називається «Вальгалла», я не знаю, як це в українському народному епосі. Ви говорите про жертву УПА. У чому жертовність Української повстанської армії? Жертва УПА – це жертва українського народу. УПА фактично – це декілька десятків розрізнених, більших чи менших, але розрізнено діючих на великій території парамілітарних, фактично партизанських загонів. Жертовність їх полягала в тому, що вони вели безнадійну боротьбу, вони знали, що на них чекає, і вони обрали між рабством і смертю, обрали смерть і зброю в руках. Ця позиція, цей вибір ніколи не стояв переді мною, слава Богу, можливо, і в першу чергу дякуючи цим людям. І це викликає певні мої почуття, які я спробую трансформувати в свої молитви. Один із складних епізодів в оцінці дій УПА – події на Волині у 1943-44 роках. Що тоді трапилося? Хто відповідальний за жертви серед мирного населення? Існує усталений стереотип, що це Україна-Польська війна. Це неправда. Це була стихійна, з одного боку, війна у громадян Польщі, українського і польського походження на території вами означене влітку 1943 року. Відповідальність за те, що відбувалося на цій території, згідно з норм тодішнього міжнародного права, несла окупаційна адміністрація. Такою окупаційною адміністрацією була адміністрація Рейхскомісаріату України, який очолював відомий гітлерівський гауляйтер Еріх Кох, про якого казали, що він був радянським агентом, і є певні докази того. Я нагадаю тим, хто не знає, що він закінчив своє життя в комфортних умовах в польській в'язниці вже далеко після війни. Те, що говорять документи, дозволяє нам сформулювати тезу про те, що цей конфлікт був спровокований після Курської битви і висадки західних альянтів на території Італії німецькою окупаційною адміністрацією для того, щоб залишити назавжди Україна-Польський конфлікт. І для того, щоб деморалізувати місцеве населення. Збройний Україно-Польський конфлікт був завжди мрією окупаційної адміністрації. Вони пропонували, я маю на увазі, німецька окупаційна адміністрація, цим зайнятися цією благородною в лапках справою Андрію Мельнику. Він категорично відмовився свого часу від того. Отже, колосальна драма для двох народів, для одного народу, для громадян однієї держави, української і польської. І вся відповідальність на це ще один раз на Райхскомісаріаті України, німецькій окупаційній адміністрації. І як це не дивно, на
уряді Другої Речі Посполітої. У мене є тільки одне питання. До якого стану треба було довести цих людей, щоб вони різали один одного косами, серпами і забивали молотками? Але на той час Україна, Західна Україна перебувала вже 2 роки в складі УРСР. Так. І яка є ще участь радянських партизанів у тих? Дуже важко сказати. Очевидно, що це були загони НКВС, це професійні терористи. І вони не залишали, принаймні, якщо такі документи є, то вони десь глибоко в нетрях на Луб'янці лежать. Вони не лежать на поверхні, але очевидно, що такий мотив у них був. І легендовані під УПА чи під польську партизанку окремі НКВДісти чи окремі загони, очевидно, могли це робити. І під таким припущенням є підстави, тому що відомі доктором Веденєєвим встановлені факти і описані використання легендованих груп НКВД під виглядом УПА для терору місцевого населення, з тим, щоб його налаштувати проти українського націоналістичного озброєного підпілля. Повертаючись до ОУН, логіка дій українських націоналістів у 30-40-х роках минулого століття, зокрема їх намагання заручитися підтримкою нацистської Німеччини, продиктована перш за все тодішніми геополітичними обставинами. Однак сучасна оцінка тих дій є вкрай контроверсійною – від герої до колаборанти. То хто вони, на ваш погляд, герої чи колаборанти? ОУН в цілому. Вони не є не герої і не є колаборанти. Ми ж бачите, пане Богдане, намагаємося поставити їм оцінку, дивлячись на те, що відбувалося тоді, сьогодні, з позиції сьогоднішнього дня, коли ми знаємо те, чого вони не знали, а не знали вони це, по-перше, тому що їм це не було відомо, а по-друге, тому що певні події ще не відбулися. Ніхто не знав, що будуть масові винищення євреїв на території Східної Європи. Причому не євреїв взагалі, а ашкеназів, а не сефардів, між іншим, що є одна з найбільших загадок тієї війни. В кожному разі, ті люди мали перед собою мету. Мета дуже проста – боротьба проти комунізму. Звірства комуністів в Європі, на території Польщі, на території Німеччини, перш за все в Баварії, на території колишньої Російської імперії, взагалі не піддаються ніякій оцінці. Це за межами добра і зла, якщо використовувати термінологію Ганни Арендт, за межами розуміння. Тому боротьба з комунізмом була для них святою справою. І зробити спільний фронт в боротьбі проти комунізму – це було питанням життя і смерті. Тому вони йшли на перемовини з Гітлером. Чи вони були рівною стороною в цих перемовинах і колаборантами? Ні. Найбільшим колаборантами Гітлера в 30-ті роки були, називаю, уряди Великої Британії, Франції, Італії, які підписали з ним Мюнхенські угоди, і Радянського Союзу. Товариш Сталін і рідна комуністична партія, які в 39-му році підписали з ним злочинну розбійницьку угоду про розділ польської держави. Ось і вся відповідь. А вони пристосовувалися до обставин часу. Чи були вони героями? А чи були героями ті члени ОУН, які в 1943, 4 і 5 роках витягли з німецьких концтаборів мінімально, це тільки по одному документу, що ми знаємо, 8,5 тисячі радянських вояків. Не говорячи про те, скільки вони харчів, одягу, книжок, предметів культу, медикаментів зібрали зі своєї платні, зі своїх грошей по греко-католицьких катедрах, із своєї заробітної платні, із свого дуже тонкого гаманця, для того, щоб передавати цим людям в концтаборах, яких Сталін викинув на сміття, в буквальному сенсі цього слова. Нехай люди самі вирішують. Так, ми вже з вами говорили про те, що така колаборація – це, перш за все, намагання врятувати людське життя. І у мене таке питання. Чи потребують вояки УПА та лідери повстанського руху державного визнання та вшанування? Я не представляю державу і не можу вам сказати про це. Правдоподібно, якщо дивитись на це з точки зору міжнародного права, яке діяло на той момент, то ми мусимо сказати, що їх статус чітко визначений Гаагськими конвенціями. Вони не були воюючою стороною в Другій світовій війні. В Другій світовій війні воюючими сторонами були Німеччина, Італія, Угорщина, Іспанія, Радянський Союз, Сполучені Штати, Велика Британія, Нова Зеландія і так далі, 40 країн. Вони були комбатантами. Їх статус юридичний
чітко визначений. Вони мали юридичні права, їх не можна було трактувати як бандитів, згідно з норм міжнародного права. І вони знаходилися під захистом Червоного Хреста у випадку потрапляння до полону і під захистом міжнародного права. Якщо говорити про етичний момент, безперечно, це жертовні люди, які віддали своє життя за те, щоб захистити свої сім'ї, захистити свою людську гідність, захистити своє майно, своїх дітей, своїх жінок, дружин, сестер, матерів. І це є колосальна драма. І це драма не їх, а це драма наша. Вони віддали своє життя за ту Україну, яку вони вважали, що вона буде демократичною, правовою, в якій буде свобода народам, свобода людині. І це потребує глибшої рефлексії, і воно потребує дуже багато наших щирих і глибоких молитов. Їм все одно, це для нас важливо. А як би ви прокоментували історію із скасуванням указу про присвоєння звання герої Степанові Бандері та Роману Шухевичу? Вся нагородна система України – це, я перепрошую за брутальне слово, відрижка Радянського Союзу. Нагорода в будь-якій цивілізованій країні є відзнакою за пролиту кров за свою вітчизну. У нас герої України є банщики чи поети, які оспівують величну фігуру нашого президента в бані. У нас героями України є поети, митці, правдоподібно скоро будуть проститутки. Якщо трактувати Степана Бендеру і Романа Шухевича як прислужників комуністичного режиму, то вони, безперечно, заслуговують нагороди від комуністичної України, якою є сучасна Україна, чи посткомуністичної України, олігархічної України. Якщо говорити про нагороди, які видає народ, чи присуджує народ, то ці оцінки давно поставлені. Я можу їх приймати, можу їх не приймати, можу погоджуватись, можу не погоджуватись, але воно є. З точки зору військово-політичної, так би сказати, Роман Шухевич, з моєї точки зору, на моє переконання, таким героєм є. І він не потребує ніяких цяцьок на своїй труні. Він потребує, ми потребуємо, ми по життю потребуємо вшановувати його пам'ять. Як ви вважаєте, чи зможе колись героїка та жертовність УПА знайти суспільний відголос на півдні та сході України? Простіше кажучи, чи стануть вояки УПА своїми для Харкова, Сум чи Одеси? Ні, не стануть. І причина тут тільки в одному. Комуністи так загадили людям мізки, що нинішня генерація, яка живе, до якої я належу, в масі своїй вже не спроможна сприйняти правду. Вони виховані на міфах. Їм комфортно в цих міфах, і нехай вони в цих міфах живуть. Це важливо для тих, хто бажає, хоче, прагне майбутнього нашої країни, нашого народу, продуктивного його розвитку. І будь-який народ, який прагне продуктивного, перепрошую, розвитку, він потребує своїх героїв. Не фіглярів, не пустозвонів і пустоцвітів, а реальних героїв. І, безперечно, Роман Шухевич, так само, як Всеволод Змієнко, Марко Безручко, Микола Василенко і багато інших, є реальними героями нашої країни, і нам є чим пишатися. Територіально і демографічно Україна багато в чому – це проект Сталіна. Це проблема чи просто так сталося? І що з цим робити? Ну, що з цим робити, я не знаю. Що можна робити з будинком, який падає? Відійти, щоб тебе не накрило. Так, якщо дивитись на факти, то ці факти такі, що держава Україна в її нинішніх кордонах є, перше, наслідком злочинної угоди між Сталіном і Гітлером. Пакту Молотова-Ріббентропа плюс великодушним даром президії Верховної Ради СРСР у вигляді Кримського півострова. Це, з іншого боку, правдоподібно, остання імперія Європи, яка мала своє ядро історичне, до якої в різні часи, вибачте, що руками розмахую, штучно приєднувалися різні території
І всі вони не мали ні спільного минулого, ні спільної міфології, і правдоподібно не мають спільного сучасного, якщо не вважати цим спільним сучасним, те, що у нас робиться, 7 мільйонів емігрантів трудових. Дякую, пане Данило. А яку модель розвитку сучасної України ви вважаєте найбільш органічною? Етнічний націоналізм Дмитра Донцова чи територіальний патріотизм В'ячеслава Липинського? Ну, в цьому сенсі я безперечно стою на позиціях В'ячеслава Липинського, який, на моє глибоке переконання, є одним з... Не тільки він, але він є одним з найбільш яскравих прогресивних мислителів, хочу сказати, хоча він був поляк, та? Поляк нашого народу, тому що наш народ – це не є тільки галицькі патріоти або буковинські територіальні патріоти, до яких я належу, а також є поляки, євреї, кримські татари, серби, німці, десятки інших католиків, православних, юдеїв, протестантів, які виросли на цій землі, які спліднили її своїм потом, кров'ю, талантами і професійними навичками. Пане Данило, дякую за цікаву розмову. Тільки сліз не треба, добре вкажи. Я вам дякую. Нашим глядачам нагадаю, що гостем програми «Знакові постаті» був відомий український журналіст та історик Данило Яневський. У студії працював Богдан Ворон. До зустрічі.